за напрямками підготовки. Наказую. Напрям підготовки 7.17.02.01 з знакою студентці навчально-наукового інституту цивільного захисту Пеньковій Ользі Сергій. Спеціаліст. Присвоїти кваліфікацію фахівець протипожежної безпеки та видати дипломи студентам навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки. Віталію Романовичу. Думничу Василю Андрійовичу. Іжику Юрію Миколаївичу. Левіцькому Андрію Ігоровичу. Папці Дмитру Ярославовичу. Підготовки 7.17.02.01.01 цивільний захист. Освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст. Вариботі Роману В'ячеславу. Топірку В'ячеславу Віталійовичу. З завтрашнього дня йдете в самостійне життя і розпочнете свій трудовий шлях. А насправді здійснилося в кожного з вас у вашому житті, у вашій біографії історична подія. Бо ви отримали диплом. Ви маєте право сьогодні конкурувати на ринку праці. І ви повинні усвідомити, і ви, напевно, розумієте, що сьогоднішнє, сьогодення в нашій державі при такому шаленому техногенному навантаженні, природних викликах, от перелік тих спеціальностей, які ви отримали дипломи, є востребовано. Я глибоко переконаний, що кожен із вас, аби тільки мав бажання, знайде місце праці і зможе себе реалізувати відповідно до фаху, відповідно до освітнього рівня, аби спеціалісти, диплом спеціаліста отримали, нішу свою знайде на ринку праці. Ми сьогодні зібралися у цьому храмі науки, аби підвести підсумки нашого студентського життя у стінах Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. З хвилюванням у душі і в серці всі ми виходили на цю трибуну. Що вам сказати? Чого побажати? Щороку мільйони випускників закінчують вищі навчальні заклади. Щороку їх вітають і висловлюють свої побажання батьки, викладачі і родичі. Як не знайти ті слова, щоб висловити нашу вдячність вам за труди? Адже, як пише Ліна Костенко, людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш висловити вперше. Тому хочеться, аби кожне слово було неповторним, новим, дорогим і незабутнім для вас.